Це ніякий не трон. Але чи маємо ми на сьогоднішній день переконання в цьому? На жаль, ні. Лава запасних пуста. Нові обличчя. Виявилося, що до нових облич потрібно мати досвід, розум, який не був продемонстрований. І де-факто все це закінчилося обманом. Нові обличчя – обман. Кінець епохи бідності – обман. Кінець епохи жадібності – обман. Я наступного дня принесу вам мир – обман. Україна різко підвищиться щодо поваги до неї в світі – обман. Я думаю, що час, пора говорити правду. І, звичайно, ми чули сьогодні промову кандидата в президенти, який обіцяє. А варто би було послухати звіт президента за перший рік свого перебування при владі. Вибори були в березні минулого року. Зараз березень 20-го. Треба давати звіт. Поки що звітувати не можна. Петро Олексійович, як ви думаєте, це сьогоднішні зміни – це спроба порятунку рейтингу Зеленського? Бо ми знаємо, що в президента і в попереднього Кабміну Верховної Ради цифри дуже стрімко падають. Це просто сьогодні повісили всі недоліки на Кабмін, який відправили у відставку? Друзі, я закликаю зараз не думати про рейтинг. Виклики і загрози, які стоять перед країною, вони полягають не в рейтингу. Якби проблеми були в рейтингах лише, можна було б зробити те, що дуже добре вміє нова влада. Зняти кліп, показати, зробити якусь гучну промову з написаного тексту. Цим ситуацію точно не врятуєш. І на сьогоднішній день, як би це не дивно виглядало, сьогодні країна має об'єднатися. Сьогодні країна має об'єднатися для того, щоб дати відсіч зовнішньому агресору, бо ми бачимо лише зростання загроз з боку Російської Федерації і зупинити нарощування м'яз п'ятою колоною всередині країни. Ще раз кажу, ми готові до цієї співпраці. Ми державні. І ми точно не допустимо збільшення ризиків і загроз для нашої держави.